Ну, це досить серйозні пропозиції від нашого главного шефа, скажімо так. Але в мене є, напевно, буде можливість ще з ним поспілкуватись, тому що що серйозно запрещено, воно вже не є таким дуже ефективним. Я дуже багато працював з іноземними футболістами. Я так приблизно, як підраховував, більше 30 націй національностей грали в Волині. Серби, бразильці, нігерійці, камерунці, і армяні, і грузини, і молдавані, і естонці, і латиші, всі. Багато. Ну, не будемо перечисляти. Я ніколи не розчаровувався з тим, що вони тут грали. Ніколи. А кожна людина – це характер, це язик, це все. Воно обогащало нас всіх тренерів. І в Київському «Динамо» так само, напевно. Але як буде таке завдання, ми люди виконуємо субординацію, поважаємо шефів, але я буду з ним дипломатично розмовляти, що якось з розумінням, а вдруг ми якусь зірку знайдемо, вдруг якогось там, і його взяти в молодому віці і попробувати зробити з нього якусь конструкцію футбольну і реалізувати як бізнес-проект.